Шість років тому за палаючим майданом спостерігав увесь світ. Для одних він був рідкісним розважальним видовищем, інші спостерігали за ним з азартом футбольного уболівальника. Але були й такі, що мали в тих подіях незаперечний особистий інтерес. Безумовно, деталі та епізоди великої бойні на Майдані шестирічної давнини були непередбачуваними та випадковими. Але от над всією подією загалом відчувалася рука одного великого режисера, який, вірогідно, якоїсь миті втратив контроль над ситуацією. Вітаємо вас у «Київських історіях». Бурхливі події всередині величезної європейської країни не могли не хвилювати цивілізований світ. Її постмайданний статус однозначно впливав на рівень безпеки не лише в Європі. Протягом усього трьохмісячного протистояння сюди неодноразово приїздили європейські та американські емісари. Приїздили цілком офіційно. Утім, їх вплив на події на київських пагорбах не йде ні в яке порівняння з жирним та ароматним російським слідом. Я переконаний, що російський слід появився набагато раніше, ще почався десь з того незапланованого візиту Януковича в Сочі, де він мав розмову з Путіним. Після того, одного боку, припинилися дії по євроінтеграції. Тоді після того було рішення Азарова про згортання цього процесу. І тоді відбувся цілий ряд дій, про які ми, можливо, колись знаємо. 15 мільярдів доларів російського вкладення в українські цінні папери та істотна скидка на газ протягом майбутніх кількох років. І це все в обмін на відмову від євроінтеграції. Але ж безкоштовним сир буває лише в мишоловці. Термін скидки колись спливе. Кредит доведеться віддавати. А за відсутності грошей це будуть робити за рахунок активів, територій, ресурсів, стратегічних підприємств. Україну всю цілком намагалися поступово втягнути назад у лоно імперії. Коли план провалився, це спробували здійснити вже частинами, можливо, відмовившись від занадто антиросійських її територій. Вони не думали всю Україну взяти під контроль. Вони розуміли, що це неможливо. Там ідіотів теж нема. План Новоросія, він ж був набагато більший. Це ж від Одеської області, включно з такими областями навіть центральної України, як, можливо, Кіровоградська, можливо, Черкаська, і до Чернігівської області півколом це все мало відійти з-під контролю України. На відміну від Заходу, Кремль не надсилав до Києва офіційних представницьких делегацій. Не було необхідності. Адже нас там не було. Контролери заходили тихо, без краваток і без погон. Проте від початку і до кінця Майдану вплив і контроль Москви на українські владу та силовиків лише наростав. Розширення – сенс буття кожної імперії. І чи варто її за це засуджувати? Позиція Кремля щодо київських подій була цілком чіткою та зрозумілою. Україна мала залишатися у сфері впливу Москви. І за будь-якої більш-менш ліпшої нагоди цей вплив мав лише посилюватися. Вірогідно, протягом кількох місяців, поки тривав Майдан, Москва помилялася неодноразово. Прорахувалися з рівнем пасіонарності проєвропейської частини суспільства. Промахнулися, ще й як промахнулися, з реакцією на перше побиття студентів. Можливо, саме та мільйонна акція в центрі столиці і змусила, зрештою, Москву поміняти плани. Всі подальші інші дії, вони повністю вкладалися в напрямну того, що конхветку у свого поганого, але свого мальчика забрати не можна, а у хунти забрати можна. Януковича орієнтували вже з листопада-грудня, що йому доведеться Київ покинути. Можливо, саме з цієї позиції також варто оцінювати події на Майдані 18-20 лютого 2014 року, коли гриміли постріли, лунала кров, гинули люди, втілювалася у життя теорія керованого хаосу. От тільки чи справді він був таким уже керованим? Мене враження, що градус підвищували. Тобто той же самий російський план, як виглядає, що він не мав спрацювати 18-го числа. Ніхто 18-го числа особливих планів прорватися до Верховної Ради не мав. Були гарячіші голови, які поза планами просто пройти проходом взялися атакувати оті машини, які перекривали Шовковичну.
Ну, це не вперше таке було. Тобто тут не було чогось неочікуваного. Керувати хаосом завжди непросто. Яким би вмілим стратегом та маніпулятором не був режисер за лаштунками сцени. Принаймні, існують думки, що сутички під Верховною Радою почалися позапланово. Почався оцей наступ, вже жорсткий наступ поліції, почалися вже реальні, дуже жорсткі вбивства. Взагалі 18-те число страшніше виглядає від 20-го. 20-го числа гинуло, може, більше людей, але це ті, хто йшли в наступ, ішли. А тут просто вони нападали з усіх боків, вони добивали, вони знищували. Я пригадую, це жах був. У тогочасної влади нерви здавали регулярно. І мова не лише про Януковича. Очевидно, всієї ситуації він не контролював. Та й не просто було це робити в наших реаліях. Україна не Росія. Тут пів народу – одні суцільні гетьмани. Влада – це випробування. Веселим хлопцям, що задерлися на її верхівку 4 роки перед тим, вона таки добряче запаморочила голову. Настільки, що неповага до суспільства стала частиною державної політики. Прагнення будь-що покарати показово протестувальників виявилося сильнішим за здоровий глузд. І, зрештою, привело тогочасну владну команду до краху. Хто віддавав директиву про погром під Радою? Хто спрямував силовиків на Майдан? Хто давав накази його розганяти чи не розганяти? Відповіді на ці питання, можливо, ніколи не стануть відомими широкому загалу. Але складається враження, що накази віддавалися різними людьми, а до виконавців надходили лініями зіпсованого телефону. Учасники Майдану, що обороняли наметове містечко у ніч на 19 лютого, пізніше неодноразово висловлювали нерозуміння того, що розгін не було доведено до логічного завершення. У нас залишалося, не знаю, ну буквально жменька, вже горіли профсоюзи, там все інше. Чому силовики не пішли там і не розігнали нас? Я цього не знаю, не можу дати відповідь. Штурм наметового містечка здійснювався лише з одного напрямку. Тим часом Михайлівською, Хрещатиком, Прорізною спокійно ходили люди, підносили шини та дерева для вогняної барикади. Зайти повстанцям з тилу або просто перекрити шляхи комунікації силовики навіть не намагалися. Я на Майдан 18-го числа, фактично на Хрещатик до КМДА, я проїхав машиною через відкриту діру в барикаді, там ніхто не штурмував. В цей момент, коли бій ішов, основний бій ішов на Майдані, справжня велика війна була. Звісно, усі нинішні припущення ми можемо робити лише знаючи факти, заднім числом. Наприклад, припустити, що силовики, як і захисники Майдану, добряче втомилися після нічного штурму. Або просто не здогадалися обійти позиції опонентів. Або не мали достатньої мотивації. Адже стратегія стратегією, а основну роботу на місцях здійснюють рядові виконавці. Те, що ми побачили в ніч з 18 на 19, і палаючи профспілки, і все інше, мені здається, що воно мало відбутися 20-го. Просто відбувся фальшстарт в силу от емоційного фактора. Це зірвало. От це єдине, що може бути якась нерозбориха, але справді створювали. Майдан не мав бути захоплений, мав бути збережений оцей певне осередя опору, від якого мали б ніби чомусь там втікати оті всі беркутівці, тітушки. Третя сила на Майдані у лютому була присутня цілком фізично. Загадкові по сьогоднішній день снайпери працювали по обох сторонах протистояння, створюючи в і без того накрученому суспільстві додаткову напругу. Кому ця напруга була потрібна? Питання риторичне. Насправді з цих снайперів, ну, вони виконували роль. Чому от знову на суть? Вони виконали роль відверто провокаційно. Вони стріляли дві сторони. Як виглядає, вони стріляли по мітингуючих, створюючи страшну криваву картину, яка мала всю Україну збурити. І з другого боку вони стріляли по міліціонерах, для того, щоб створити теж відповідну картину для другої частини України. У дні боїв особливого значення набула київська медицина. Мова, звісно, не про систему охорони здоров'я взагалі. Мова про спільноту медиків-добровольців, що спромоглися тоді знайти достойне застосування своїм здібностям. У всі часи Великий бій був випробуванням для медиків та волонтерів. Під час подій 18-20 лютого і ті інші виявилися на висоті. А їх свідчення стали важливою ланкою для відтворення загальної трагічної картини лютневого побоїща. З вами були «Київські історії». Побачимося у п'ятницю.